Хтось з цих юних боксерів зустрічається на рингу вперше, та є такі, хто знайомий вже не один рік. Та усіх цих хлопців об'єднує одне – бійцівський характер та воля до перемоги. Продемонструвати ці якості спортсмени змогли на перших у новому році обласних змаганнях, які відбулись у Рахові на новому рингу, які отримали від народного депутата Василя Патьовки. Проводимо загальнообласні змагання з боксу, які присвячені новорічно-різдвяним святам. Змагання відбувається за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Патьовки. Цей ринг – це подарунок народного депутата Рахівщині. Про такий ринг раніше ми могли тільки мріяти, а сьогодні ми бачимо, що мрії збуваються. Дітки займаються, дітки змагаються на цьому рингу і всім дуже подобається. Я дуже радий, що в місті Рахові є ринг, щоб проводити змагання не лише обласного рівня. За словами тренерів, рахівські спортсмени вже не перший рік демонструють чудові результати на змаганнях різних рівнів. У кожній віковій збірній області присутні рахівські боксери. І вони вже, значить, досягають досить високих результатів. Уже в складі збірної Петро Бандусяк, збірної не тільки області, а збірної України. Неодноразово він запрошується на навчально-тренувальні збори в складі збірної України. Непогані успіхи показують зараз юнаки. Загалом у заході взяли участь більше 70 учасників з Рахівщини, Тячівщини, Мукачівщини та Хущини. Ну і нарешті головна кульмінація свята – урочисте нагородження. Незважаючи на те, що турнір святковий і в більшості випадків наголошувалася бойова нічия, все ж таки суддівська колегія відзначала, хто в кожному поєдинку був кращий, а хто був трошки гірший. Всіх глядачів ви вразили своєю майстерністю. На рингу ми бачили сьогодні сформованих професійних спортсменів, і за це вам велике спасибі. Усі учасники отримали відзнаки та нагороди. Ну а за підсумками змагань четверте місце посіла команда Стячева. Хустяни стали третіми, мукачівські боксери вибороли друге місце. Ну і переможцями змагань стали рахівські хлопці. І перше місце в сьогоднішніх змаганнях посіла команда з міста Рахів.